В Ужгороді на території Свалявсько-Преображенської греко-католицької парафії для людей з особливими потребами будують житло. В 2012 році тут заснували центр опіки для людей з інвалідністю. Тричі на тиждень відвідувачі займаються творчістю та рукоділлям. А з серпня місяця цього року розпочалися ремонтні роботи. Відновлюють будівлю, яка стане домівкою для тих, хто потребує житло. Маємо одну кімнату вже, яку залишилося ще тільки обшити, бо будемо обшивати, плануємо повністю дерев'яною ламберію, тобто, щоб практично зберегти все-таки природні дерев'яне, без всяких гіпсокартонів, шпакльовок. І це є старе дерево даху, яке залишається в інтер'єрі даного приміщення. Будівельні роботи йдуть повним ходом. В цій частині будівлі має бути 6 кімнат і так само 6 санвузлів, які будуть саме для цього прилаштовані. Так само. Ну і на цій частині в нас маємо розташовані ще 4 кімнати. Так що, в принципі, навіть виходить так, що 10 кімнат. Люди з особливими потребами будуть жити у 8 кімнатах. Ще одна призначена для соціального працівника. Остання – для самоізоляції, на випадок, якщо хтось із мешканців захворіє. Ремонт здійснюється таким чином, щоб люди з інвалідністю почувалися комфортно і могли пересуватися самостійно. Ми так всюди робимо, що будуть стояти от пандуси, так ми бачимо, і на коридорах, і в кімнатах, тобто не буде порогів. Людина спокійно зможе сама собі на візку пересуватися, і тобто не буде такої потреби, що хтось мусить ще піти і допомагати. Також в приміщенні будуть дві тераси. Коли є вільний час, то можна буде вийти, попити тут каву. Наші молоді люди полюбляють, тут можна сісти, подивитися на гарне наше місто, на його архітектуру, можемо і на храм помолитися до Господа, ось, ну і спостерігати за життям міста. Тут буде реалізована послуга «Підтримане проживання» для людей з інвалідністю старше 18 років. Є, наприклад, родини, де є батьки старше 80 років, і ми розуміємо чітко, що ті молоді люди, які зараз проживають в родинах, коли не стане батьків, то вони опиняться в психоневрологічному інтернаті, тому що наша категорія молодих людей – це психоневрологічні захворювання. Прихистити зможуть близько 16 осіб. Дві кімнати планують дати вимушеним переселенцям. Майбутні мешканці зможуть не тільки отримати комфортні умови для проживання, а й цікаво проводити дозвілля. У нас є такі, хто працюють. Ті, хто працюють, вони далі продовжують працювати, а тут вони можуть проживати. А ті, хто не працюють за станом здоров'я і не можуть працювати, також ми тут маємо соціальні майстерні. Тобто далі будемо розширяти цю роботу так, щоб вони мали денну зайнятість. Роботу в творчих майстернях проводить благодійний фонд «Карітас Закарпаття». Мрія збудувати для відвідувачів житло була вже давно. І в серпні вдалося розпочати реалізовувати задум. Наша любов до Бога проявляється не тільки через молитву, але й через добрі справи. Бо знову читаємо це письмо, каже Господь, все, що ви зробили одному з моїх найменших братів, то ви зробили мені. Коли я був спраглий, голодний, нагий, тобто все те, що ми зробили для інших людей, це ми зробили для Господа. Ну і це є те, що повинен пам'ятати кожен християнин. За 4 місяці зроблено чимало роботи. Наразі ми зараз вже поставили, ось як ми бачимо, мансардний цей поверх і зверху так само цю надбудову. Ми вже зробили внутрішні перекриття, перегородки, утеплення. Ну і надалі нам ще потрібно проведення води, каналізації, освітлення. Ну і потім вже вшивка стін внутрішніх і наружніх. Проєкт фінансують благодійні фонди та організації. Термін закінчення ремонту буде залежати від надходження коштів.